Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні тема ефіру – палії сухої трави та чагарників, небезпека для екосистеми та людини. Гостем нашої студії є Сергій Качан, провідний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день. Дякуємо, що до нас завітали. Скажіть, будь ласка, до яких збитків приводить цей варварський метод господарювання? Чим небезпечно випалювання трави? Дякую за питання. По-перше, хотілося б сказати, що основними причинами, чому не можна спалювати траву, це є те, що можуть бути різні наслідки. Вона як для тваринного світу, тобто тварини можуть як гинути, так і руйнуються гнізда птахів, наприклад, із-за викидів продуктів згорання. Забруднюється атмосфера, із-за цього можуть хворіти люди, які дихають цим забрудненим повітрям. Змінюється клімат. Пожежі в екосистемах можуть спричинити пожежі на будівлях, знищувати лінії електропередач, нафтопроводів, лісових насаджень та таке інше. Також громадяни повинні розуміти, що виїзд одного пожежного підрозділу для держави – це збитки в сумі 278 335 гривень. Тобто це дуже велика така сума, і будь-який випадок пожежі в лісі, трави чи інше, виїзд пожежного автомобіля – це майже 300 тисяч гривень держава втрачає, щоб загасити якусь невелику чи велику пожежу трави. Також громадяни повинні розуміти, що таких дій є відповідальність як адміністративна, так і кримінальна. Щоб хотіли ще сказати, що із-за випадків спалювання рослинності, виїзду наших підрозділів, підрозділи відволікаються на такі пожежі, хоча в цей час можуть бути більш надзвичайні ситуації, де є загроза життю людей, населенню. Також і в час, особливо зараз, воєнний стан, коли наші підрозділи залучаються на ліквідацію надзвичайних ситуацій після ракетних обстрілів. І ці виїзди на гасіння пожеж в екосистемах теж впливають на боєздатність підрозділів пожежної охорони нашої області. Так, це, звісно, дуже треба до цього відповідально ставитись. А чи є статистика щодо збитків та пожеж минулого року станом на зараз у Дніпрі області? Щодо цього року, з початку року 23-го вже виникло 356 пожеж в екосистемах на загальній площі 293 гектара. З них 263 пожежі – це саме сухої трави та 93 – сміття. Якщо, наприклад, візьмемо 22-й рік, то на території області виникло 4187 пожеж в екосистемах на загальній площі 4343 гектара. З них пожежі на траві – це 2883, сміття – 1153, в лісах – 112 та на сільхозугіддях – 39 пожеж. Така статистика в нас за минулий рік і за цей рік, який зараз у нас. Так, цифри вражають. Дійсно, ці числа цих пожеж можуть дійсно відволікати вас від важливої роботи під час обстрілу ракетами. Ну, а вже ж. Так. І якщо взяти, наприклад, минулий рік, то збільшення пожеж в екосистемах саме було із-за випадків ракетних обстрілів, тобто горіла трава, поля і таке інше, то нашим підрозділам доводилось виїжджати набагато частіше, ніж це було позаминулі роки до воєнної агресії Російської Федерації. А підкажіть, чи здійснюються рятувальниками відповідні рейди по населенню, щоб знизити цю статистику? А вже ж, головним управлінням та його структурними підрозділами, особливо в період, коли це питання є найбільш актуальним, щодня проводиться масова роз'яснювальна робота серед населення, відпрацьовуються, можна сказати, так названі рейди по населеним пунктам, особливо звертається увага там, де найбільша кількість пожеж відбувається в екосистемах. Цю роботу можна подивитися, яку ми проводимо, можна подивитися на наших офіційних сайтах головного управління, структурних підрозділів, Фейсбук, Інстаграм. Тобто ми намагаємося розробляти спеціальні листівки, які ми роздаємо людям. Пояснюю їм, що цього робити не можна,
що є і кримінальна відповідальність, і адміністративна відповідальність, і що це є велика шкода як для населення, так і для природи. Дехто розуміє, дехто, на жаль, не розуміє. А паління трави у воєнний час, чи прирівнюється це до диверсії? А вже ж, якщо взяти саме воєнний стан, то підпали становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань як рятувальників, військових, так і правоохоронців, і цим знижують обороноспроможність нашої держави. В Кримінальному кодексі України є стаття 113, яка називається «Диверсія», тобто вона звучить так, якщо коротко, що вчинення з метою ослаблення держави підпалів, це є вже диверсією. І якщо взяти, наприклад, не в умовах воєнного стану, то це карається від позбавлення волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна, то під час воєнного стану такі дії, якщо буде доведено, що це було саме диверсія, то це позбавлення волі від 15 років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Тому люди, які спалюють суху рослинність, повинні заздалегідь 10 разів подумати, чи потрібно робити це. Чи вистачить їм гроші потім платити цей штраф, так? Ну, не штраф, а навіть позбавлення волі. Якщо так, доведуть, що це диверсія, так. А хто виявляє цих порушників? Це можемо бути як ми, тобто наші посадові особи, які працюють в підрозділах, так і правоохоронні органи. Ну, взагалі, ми намагаємося взаємодіяти з органами Національної поліції щодо виявлення та встановлення таких порушників, щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Тобто наше повноваження входить тільки притягнення до адмінвідповідальності. Якщо це правоохоронні органи, то вони можуть зареєструвати кримінальне провадження, потім розслідувати його і доводити, чи є там дії кримінальні, або їх немає. Тобто, якщо взяти в минулому році, то в нас є таких 6 випадків, коли ми не тільки ми, а разом з Національною поліцією ловили палії і складали на них адміністративні протоколи, тобто були штрафи, які люди потім сплачували в казну. В цьому році ще немає таких випадків? В цьому році ще немає, але ми працюємо над цим, тому що вже є випадки підпалів сухої рослинності, спалювання, і вони з кожним днем при сухій погоді збільшується, тому я думаю, що в цьому році, на жаль, і будуть випадки такі, що в цьому році прийдеться когось таким чином виховувати, скажімо так. Пане Сергію, є ж якісь альтернативи, правильно, які можна використовувати замість того, щоб спалювати цю траву? Є чи компостування, там, чи ще якісь варіанти, чи користуються вони попитом на Дніпропетровщині, чи про це знає населення? Ну, вже ж єдиним, мабуть, альтернативом це є компенсування даних сухої рослинності і таке інше. Також хотів би сказати, що є затверджений наказ Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від 12 серпня 2021 року номер 541, який встановлює порядок випалювання сухої рослинності та її залишків. Тобто, якщо ми візьмемо саме цей порядок, то там є таких, можна сказати, 2 підпункти, які дозволяють випалювати суху рослинність. Тобто я зараз їх коротенько зачитаю. Тобто можна випалювати суху рослинність виключно у випадку гасіння пожеж пожежно-рятувальними підрозділами, це нами. І також допускається в випадках для приготування їжі у печі, на мангалі чи за допомогою іншого обладнання. Або обігріву оселі можна випалювати. І також можна випалювати суху рослинність тільки у традиційно-культурних цілях, наприклад, на Івана Купала. І то такі випалювання здійснюються за попереднім узгодженням місця та часу з місцевими органами влади. Тобто цей порядок встановлює тільки такі норми, коли людина може спалювати суху рослинність. Інші випадки – це все є порушенням законодавством, і за це є адміністративна відповідальність або кримінальна. Так.
Так, давайте тоді для всіх нагадаємо наостанок, які основні правила пожежної безпеки має знати кожен, щоб не потрапити на гачок так і не спровокувати так штрафи і адміністративну відповідальність та кримінальну відповідальність. Так, я вибачаю, що я хотів ще додати щодо адміністративної відповідальності, тому що ми сказали, а не сказали громадянам, які саме штрафи передбачені. Тобто, якщо візьмемо адміністративну відповідальність, у нас є стаття 77, це порушення правил пожежної безпеки в лісах. Та 77.1 – це самовільне випалювання рослинності. Тобто, якщо ми беремо самовільне випалювання рослинності, то там штраф йде від 3060 гривень до 21420 гривень на громадян за порушення самовільне випалювання сухої рослинності. За порушення правил пожежної безпеки в лісах – це від 1530 гривень до 15300 гривень. Тобто є от така відповідальність адміністративна. Тобто от люди, яких ми притягали до відповідальності в минулому році, вони всі платили штраф по 3060 гривень в казну держави. Розмір залежить від шкоди території, да, розповсюдження вогню? Все залежить, да, від наслідка, від того, яким чином, чи розкаюється людина, чи ні. Там обставини, коли розглядається адміністративна справа, головний державний інспектор, який розглядає цю справу, виносить постанову, він всі ці факти якби збирає в кучу і приймає рішення, саме яка сума штрафу буде накладена на ту чи іншу особу під час розгляду справи. Так, і щодо питання вашого по дотриманню правил пожежної безпеки, хотілося б звернутися до всіх громадян, щоб в першу чергу вони були соціально відповідальні. Громадянин повинен в першу чергу розуміти, якщо він відпочиває, наприклад, в лісі, він повинен знати там певні правила пожежної безпеки в лісах. Тобто, чи можна розпалювати багаття, як його розпалювати, чи потрібно підкопатись, зробити відстань від дерев, від кущів, не палити на хвої і таке інше. Це що стосується, наприклад, лісу. Що стосується в побуті, то це вже ж це в першу чергу це безпека при використанні електропобутових приладів, газового обладнання і таке інше. Це є такі основні моменти щодо дотримання пожежної безпеки саме в побуті. Також ми рекомендуємо кожному громадянину вміти користуватися вогнегасником. Там нічого складного, а якщо він взагалі у вас є, ще ви його купуєте, він у вас завжди вдома, це ще краще, тому що ну, будь-який невеличкий спалах, пожежу, можна швидко відреагувати і загасити вогнегасником, і це вас убереже від таких тяжких наслідків під час надзвичайної ситуації. Ну, ось такі вимоги маленькі. Дуже-дуже вам дякую за такі корисні правила. Бережіть себе, не грайте з вогнем. Ми нагадуємо, що сьогодні говорили про небезпеку для екосистеми та людини, а саме випалювання сухостою та чагарників. Гостем нашої студії був Сергій Качан, провідний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз «Відкритий» перемикається на єдині новини.